Новий закон про освіту передбачає академічну, кадрову, фінансову та організаційну автономію закладів освіти. Організаційна автономія школи передбачає створення наглядових або піклувальних рад, котрі впливатимуть на прийняття стратегічних рішень, здійснюватимуть контроль та оцінюватимуть результати діяльності закладу та його керівника. За академічною автономією школи заклади можуть самостійно розробляти свої освітні програми. Відтепер школи самостійно визначатимуть режим своєї роботи, структуру навчального року, тривалість навчального тижня, дня, занять тощо. Важливою інновацією є те, що згідно кадрової автономії право на призначення і звільнення педагогічних працівників освіти переходить до керівника закладу. Фінансово-економічної діяльності закладу чи відповідального витрачання бюджетних коштів, але через пошук благодійної допомоги. Перші кроки до автономізації шкіл зробили у Печеніжинській ОТГ. Тут із 10 навчальних закладів 2 вже працюють автономно. Це Печеніжинський та Сопівський ліцеї. Школи є фінансовими розпорядниками, але нижчого рівня. Субвенція з державного бюджету йде у селищну раду, і громада тоді в селищній раді розподіляють на всі навчальні заклади. Хто буде першопрохідцем, обирали за кількістю учнів. Нова реформа триває у цих закладах 2 місяці, тож поки що сказати, наскільки це добре чи погано, неможливо. Це є ощадливе ставлення до тих коштів, тому що кошти передаються на цілий рік. І як проживеш, є це багато нюансів, ми не можемо їх так розглянути, але, як то кажуть, мотивує керівництво закладу до ощадливого ставлення, до коштів. Після 2 місяців щось мені говорити, такі речі буде недоречно і передчасно. І я тепер про це не можу сказати. Більше, ми маємо більшу, як то кажуть, волю, але при цьому є відповідальність. Згідно реформи, директор разом із бухгалтером формуватимуть потребу навчального закладу на місці, а селищна влада, виходячи з потреб і можливостей, буде ці потреби задовольняти. Голова Печеніжинської ОТГ вважає, що це на краще. Це є економія, власне, бюджетних коштів. Якщо вони відповідально ставлячись до використання бюджетних коштів, це є і енергоносії, і обслуговуючий персонал, звичайно, що педперсонал, і ті всі їхні повноваження, вони будуть бачити, вони будуть самі зацікавлені, настільки ефективно їх використовувати. Я вважаю, що це є позитивом, треба більше людям довіряти. Перехід на автономну форму керівництва відбувається поступово і немає часових обмежень. В Івано-Франківській області діють 23 ОТГ, з яких 22 сільські та селищні об'єднані громади і 1 міська.